Навіть у війну діти мають право на щасливе дитинство. У Дніпрі цими вихідними відбувся благодійний вечір з Євгеном Хмарою, де збирали донати для дівчат з Харкова. Вони піаністки, які, рятуючись від обстрілів, виїхали з міста без інструмента. То скільки коштує дитяча мрія та як минув вечір, наші журналісти про все розкажуть. На благодійному вечорі спершу виступають джазові виконавці Олена Ледовська та Сергій Банченко. А ще продають картини та мерч. Наприклад, український літак «Мрія» тут найдорожчий лот – 900 гривень. Бо «Мрія» не може бути дешевою. Пізніше ж родзинка вечора – виступ всесвітньо відомого піаніста Євгена Хмари. Усе це заради двох дівчаток з Харкова. Після того, як в їхній будинок прилетів снаряд, Марія та Анастасія виїхали з міста без свого фортепіано. Тепер, аби купити новий інструмент, благодійники у Дніпрі вирішили зібрати кошти. Зібрати необхідну суму, майже 45 тисяч гривень, для того, щоб придбати дівчаткам електронне піаніно. Вони дуже хочуть продовжувати грати, розвиватися, а це якраз те, про що говоримо ми, про повернення дитинства нашим дітям, про інвестиції в розвиток наших дітей в навчанні. Ми вважаємо, що навіть у війну наші діти мають право на дитинство. Повернення вкраденого війною дитинства відгукнулося і в душі Євгена Хмари, тож він зголосився допомагати. І тепер, каже, вважає свій виступ символічним. Це такий, як енергетичний, от щось в мене було, і зараз є можливість це віддати від себе. Тому це дуже круто. Діти – це не просто наше майбутнє, це наше вже сьогодні. Аби здійснити фортепіано, мрію Марії та Анастасії вдалося зібрати понад 123 тисячі гривень. Але що це все для них, дівчата навіть не здогадувалися. Благодійники планують допомогти 200 дітей-переселенців. Марія та Анастасія з Харкова – тільки перші у цьому списку. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».